Зараз ми приступаємо до реєстрації на НФТ. Завантажили перше посвідчу особу, перевіряємо. Так відбувається реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Івана Стаднік цьогоріч закінчує коледж і планує вступити до інституту. За словами дівчини, їй потрібно зареєструватись на участь у національному мультипредметному тесті, тому вона звернулася до пункту із допомоги у реєстрації. Він працює на базі інституту МУП у Хмельницькому. Це простіше, ніж самотужки, не потрібно сканувати, типу ніде нічого не забуду і точно зареєструюсь правильно. Реєстрація на участь у мультитесті триватиме по 3 травня включно, розповідає відповідальна за пункт реєстрації Катерина Панчук. За її словами, по 3 травня працюватиме і пункт. Для реєстрації необхідні такі документи. Паспорт як ID-картка, так і паспорт паперовий. І якщо є наявний паперовий ідентифікаційний код. І документ про освіту, це якщо випускники минулих років, і довідка про завершення навчального закладу, про отримання повної загальної середньої освіти в цьому році. Я їх, ці документи сканую, ввожу дані, і людина, яка подала документи, відповідно перевіряє, чи правильно все ввели. Як розповіла Катерина Панчук, реєстрація триває 10 хвилин. З 3 квітня на участь у тесті у пункті зареєструвались 35 абітурієнтів. Переважно були цьогорічні випускники. Минулорічних випускників небагато було. Цей пункт із допомоги у реєстрації на мультипредметний тест – єдиний на Хмельниччині, розповідає помічниця відповідальної за пункт Алла Авсієвич. Ми є пунктом реєстрації вже більше 10 років, саме реєстрації на ЗНО. На ЗНО або в останні 2 роки НМТ. Він працює в будні дні з 9 до 17, відповідно, протягом робочого дня. Нині на участь у цьогорічному національному мультитесті на Хмельниччині зареєструвалось 8,5 тисяч абітурієнтів, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, це приблизно стільки ж, як торік. Більше 180 реєстраційних карток було повернуто на допрацювання. Проблеми є різні. Неправильно подані скан-копії чи фотокопії документів, неповний комплект документів. Хочу нагадати на закладам освіти про те, що вони повинні видати довідку не про те, що дитина, яка звернулася за даною довідкою, завершує навчання 11 класі, а про те, що дана дитина дійсно отримує свідоцтво про повну загальну середню освіту. Внести зміни до поданих документів можна до 7 травня, каже Ірина Ковальчук. Крім того, в цей час можна буде робити виправлення не тільки щодо власної інформації, можливо, то прізвище, десь літера пропущена, ім'я по батькові. Це може бути зміна 3-го предмету, тому що ми знаємо, що 2 перших предмети – українська мова і математика – вони будуть йти стабільними, показуватися, а 3-й предмет потрібно обирати. Ось цей 3-й предмет, можливо, дитина, реєструючись, передумала, його можна буде змінити. До 7 травня також можна змінити місце проходження основної сесії національного мультипредметного тесту. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.